Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Журналістам BBC стало відомо, що торік російський пілот ледь не збив літак Королівських повітряних сил Британії, який здійснював розвідку над Чорним морем. Тоді в Міноборони Британії назвали це потенційно небезпечним інцидентом, однак не надали цьому великого розголосу. Втім, тепер журналісти стверджують, що справжня версія події відрізнялася від офіційної. Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпаном, який зараз приєднується до ефіру з Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, перше питання, власне, що врешті-решт сталося? Чи це була навмисна провокація Росії чи непорозуміння? І наскільки взагалі серйозним так був ризик збиття британського літака над Чорним морем? Йдеться про інцидент, який відбувся майже рік тому, 29 вересня минулого року. І після того минуло ще приблизно 3, майже 4 тижні, коли британське міністерство оборони визнало цей інцидент, і тодішній міністр Бен Воллес сказав, що Лондон фактично приймає, погоджується з поясненням Росії, яка також намагалася применшити значення тієї ситуації і пояснювала це технічною проблемою. Але зараз журналісти отримали додаткову інформацію, яка дає підстави вважати, що це була зовсім не технічна проблема, що це була дуже серйозна ситуація, яка загрожувала життям, імовірно, десяткам британських фахівців. Тому що йдеться про британський розвідувальний літак, у якому може бути до 30 людей. Цей літак досить великий, він схожий на пасажирський, він фактично не має зброї, начинений електронікою всередині і призначений для того, щоб стежити за місцевістю, він вловлює електронні сигнали тощо. Літак перебував у міжнародних, фактично над міжнародними водами у Чорному морі, і жодна країна не мала фактично права на нього нападати. Але з того, що стало відомо зараз, ми бачимо, що фактично російські пілоти винищувачів Су-27 намагалися збити британський літак. Його не збили фактично лише тому, що погано спрацювала російська зброя. Те, що ці подробиці з'являються аж зараз, і про те, що цей інцидент, очевидно, був настільки серйозний і загрозливий, додає лише додаткових таких похмурих штрихів до назагал дуже складної ситуації у Чорному морі. В усіх подібних випадках, пригадаємо, наприклад, випадок з американським дроном, також у тому регіоні, який впав у результаті дій російських пілотів. І, до речі, одному з них, принаймні, за це у Росії дали медаль. Тим часом на Заході кажуть, що йдеться про непотрібні ризики, йдеться про загрозу життю людей, яка абсолютно не потрібна в цій ситуації. Наголошують на професійності і тощо. Але знову ж таки повернімося до становища у Чорному морі. Дії Росії створюють дуже загрозливі ситуації. І, зокрема, цими днями британський прем'єр-міністр Ріші Сунак оприлюднив чергову інформацію про те, що Росія намагалася обстріляти вантажне судно своїми ракетами. Також це було вже певний час тому, але оголошення з'явилося тепер. Russia's withdrawal from the Black Sea Grain Initiative exposes their willingness to spread. Вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи показує її наміри поширювати страждання надалі. Поки Путін затягує, висуваючи нездійсненні вимоги, він руйнує українські порти та зернові склади. Лише за місяць Росія знищила понад 270 тисяч тонн зерна, достатньо, щоб прогодувати мільйон людей впродовж року. Сьогодні я можу сказати парламенту, що завдяки розсекреченим даним розвідки ми знаємо, що 24 серпня російські військові спрямували кілька ракет на цивільне вантажне судно в Чорному морі, демонструючи, наскільки Путін у розпачі. Нацистська сволочь, британська, німецька, американська передасть ракети, всі, які можуть, і атакамс,
і Таурус, все, що у них є. Цього тижня кожен ранок для росіян був якимось недобрим. Ну і особливо недобрим для них стало така новина, що виявляється, вони вже більше не контролюють Чорне море і якось не можуть почуватися там себе безкарними. Дивіться. Последние новости, которые приходят, они опять не позволяют сказать, что утро доброе. В Крыму произошел взрыв. Очевидцы сообщили о столбе дыма в окрестностях Евпатории. Мы не можем ответить симметрично, просто потому, что у Украины нет ни подводных лодок, ни десантных кораблей. Це взагалі дуже цікаво, коли ініціативу в Чорному морі, і взагалі в будь-якому морі, перехоплює країна, яка насправді ну реально не має флоту, тому що його захопили ще дуже давно і бомбардували весь цей час, ну і власне знищили і так далі, і тому подібне. Але от країна, яка вважала себе такою дуже морською державою, раптом цю ініціативу повністю втратила. І це цікавий варіант. Більш того, скажімо так, є надія, що там не тільки пошкодили, ну, атакували цей Самум, а його таки дійсно дуже сильно пошкодили, і він, мабуть, вже не буде там плавати. Ну, і ще, на цьому ж таки, от буквально от зараз показали пошкодження десантного корабля «Мінськ», який підбили ракетами ще в Севастопольській бухті кілька днів назад, і показано також видно, що пошкодження дуже-дуже значні. Напевно, вже йому, цьому кораблю, м'яко кажучи, не судилося стріляти калібрами по Україні. Бачите, його дуже довго гасили, гасили навіть, судячи з усього, не одну добу. Ну і, власне, ці регулярні прильоти українських безпілотників, ракет змушують російських пропагандистів істерити у себе в ефірах. Объясните мне вообще, почему вообще наращивается воздушная война? Почему вообще Украина может взлетать откуда-то? Да, почему у нее взлетели пять самолетов с 10 ракетами? У нас было ощущение, более того, оно бы базировалось не на наших, не на наших, скажем, там, представлениях о том, как устроено, а на том, что ну, нам же объяснили, что все, больше нет воздушного флота у Украины. Мы такие, фуф, ну слава богу, а тут да. А тут вдруг бабах, самолетов. А кто это такое написал? Ну могу вам показать. Ну есть такие, в сетях много размышлений. Ну чому? А тому. Ну і крім того, цих от недобрих ранків ще один недобра така новина. Це з 10 вересня в рамках дій санкцій Єврокомісії заборонили росіянам в'їзд до країн ЄС на зареєстрованих в РФ автомобілях, а також везення особистих речей росіян, таких як смартфони, коштовності, ноутбуки. Крім того, росіянам заборонено тимчасово провозити з собою речі, імпорт яких з РФ до країн ЄС заборонений. Ну і Литва на рік запровадила заборону перевезення території країни різних товарів подвійного призначення, щоб вони не могли потрапити до Росії та Білорусі. В общем, так достатньо це все весело і прямо навіть ті, хто там ну ніби як не може виїжджати з Росії взагалі в ці країни, все одно перебуває в стані якогось такого недобрості і істерики. Наверное, фашизм. Раньше нацисты заставляли евреев разуваться перед утоплением на Дунае. Памятник с ботинками установлен на набережной города Будапешт. Сейчас у русских при въезде в ЕС, согласно резолюции Евросоюза, отбирают машины, одежду, телефоны, туалетную бумагу и зачем-то даже помаду. К диким санкциям присоединились 4 страны, включая Эстонию. С сегодняшнего дня в Эстонию официально запрещен въезд автомобилем с российскими номерами. До сих пор не могу понять, как они понимают, как это должно работать. Эстония с 10 часов утра этой среды уже запретила впускать в страну автомобили с российскими номерами. Вот эта фотография, которую публикует RT, это очередь из автомобилей. Вот вы видите, она тянется, которая у пропускного пункта в Нарве. Запрет на въезд российских автомобилей распространяется как на туристов, так и на постоянно проживающих на территории России. Пограничники теперь будут ставить автомобилистов перед выбором. Вы либо пересекаете границу пешком, либо возвращаетесь на машине в Россию. Это цена того, чтобы Россия не чувствовала себя униженной. Ну, от будемо сподіватися, що тепер вони нарешті встануть з колін в черговий раз. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.